Українського парламенту восьмого скликання. Сьогодні цю сволоч, цього мародера, цього подонка прийняли в групу економічний розвиток. Тушко розводник, економічний розвиток Єремєєва, воля народу. Партнер російських олігархів. Правильно. Сволоч, який голосував за 16 січня. Мельничук, який носить мандат народного депутата від радикальної партії Ляшка. Зрадив виборців. Зрадив країну, працює сьогодні на ворога, на ФСБ, створили, блокують Міністерство оборони, віджимають бізнес, беруть хабарі для того, щоб покривати злочинців, зокрема директора Укрспирту і так далі. Місця в парламенті тушкам не буде. Цю тушку приютила до себе група «Воля народу» Єремєєва. Я підійшов, сказав. Якщо не виключите, якщо будете прибирати до себе тушок, значить так само будете відповідати. Цей подонок накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачі. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті. Ми не дозволимо, щоб у Верховній Раді були продажні тушки, які зрадили виборців і ходять сволочі за гроші. Голосувати не дасте йому тепер? Я сказав, в українському парламенті тушок не буде. Все. Я хочу щиро подякувати фракції радикалів.